Вітаю вас! В ефірі телестудії «Радехів» інформаційна програма «Тиждень». До вашої уваги огляд останніх подій з життя Радехівщини. Воїни не вибирають місця своєї загибелі. На околиці Радехова між полів в урочищі Корчунок стоять хрести на місці вічного спочинку воїнів ОУН-УПА. Про них знають усі. Та, на жаль, далеко не всі навідуються. Під час чергового огляду було виявлено, що один з тих хрестів пошкоджений пожежею. Що було далі, знає Сергій Старущук. За два тижні тому разом з міським головою Василем Кутенським в урочищі Корчунок поблизу Радехова на цьому місці ми застали сліди недавньої пожежі. Вигоріла трава, обгоріли прилеглі кущі, паркан, що відмежовує хрести від прилеглого саду. Обгорів і хрест, встановлений на місці загибелі відважних воїнів ОУН-УПА. Справжню причину пожежі встановити не вдалося. Міський голова видав розпорядження негайно відновити меморіал. Через декілька днів я навідався на пожарище і ще здалеку помітив двох чоловіків, котрі клопоталися біля хрестів, уже відновлених. Один із тих чоловіків – секретар Радехівської міської ради Зиновій Твердохліб. Герої не вибирають місця, де вони загинуть. Тут полягли вояки ОУН-УПА, нескорені хлопці з Белза. Тут споруджено символічний хрест, могила, куди приносимо ми своє шанування, квіти, вінки, і щорічно віддаємо честь загиблим. На даному місці сталася прикра подія. Внаслідок пожежі від підпалу невідомими особами трави загорілися вінки, загорілися огорожі навколо. І сталося так, що було зроблено серйозне пошкодження. Хрести власноруч відновив Зиновій Твердохліб. Підремонтував часткову огорожу, пофарбував за власний кошт. Не заради почестей, а з почуття громадянського обов'язку. Як провідник районної організації ОУН, я хочу подякувати голові міської ради, особисто секретареві, чиїми золотими руками це все поправлено. Щира подяка від організації їм і дай їм Боже здоров'я. Згідно указу президента України про присвоєння почесного звання «Мати героїня», за материнську самовідданість, народження та виховання дітей, забезпечення умов для всебічного розвитку, в день святкування Дня матері в районному народному домі міста Радехова було вручено посвідчення матері героїні та нагрудний знак матерям, які виховали 5 і більше дітей. Гарним подарунком до свята для усіх матерів стала концертна програма, підготовлена учнівським та педагогічним колективом Радехівської районної школи мистецтв, який ви зможете переглянути у телеефірі телестудії «Радехів» наступної неділі. Шановні радехівчани, маю велику честь і водночас велику приємність від районної ради, від себе особисто, привітати усіх присутніх тут мам, усіх матерів Радехівщини з прекрасним святом – Днем Матері. Це свято особливе, сповнене щирим почуттям любові, глибокої вдячності і безмежної шани до жінки-матері. Весь людський рік, все наше життя і все найшановніше на землі починається від матері, освячене її любов'ю і мудрістю, її добром і милосердям, її довготерпеливістю і всепрощенням. Ми низько кланяємося вам, дорогі матері. Шануємо вас і славимо. Я щиро бажаю усім вам сили духу і сили розуму, сили мудрості. Шановні радехівчани, я маю велику честь зачитати указ президента України про нагородження наших радехівських матерів найвищою відзнакою держави. Указ президента України від 25 лютого 2009 року, номер 102/2009, за материнську самовідданість, народження та виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку, постановляю присвоїти почесне звання мати-героїня Шибі Зиновії Володимирівні.
Володимирівні, матері 5 дітей. Мати 5 дітей. Пахолок Ярослава Пилипівна, мати 7 дітей. Марія Федорівна, мати 5 дітей. І також дочка прийшла отримати нагороду мами. Рогуцька Параскевія Петрівна, мати 5 дітей. Просимо на сцену голову сільської ради, який передасть. Дякую. Минулої неділі на сцені Народного дому селища Лопатин відбулось велике яскраве танцювальне свято. А поставили цей блискучий концерт учасники ансамблю сучасного танцю «Фріденс» з Лопатинського будинку дитячої та юнацької творчості. Керівником цього ансамблю, а також режисером і постановником концерту є Ася Володимирівна Виховська, котра завдяки своїй сценічній майстерності та ентузіазму залучила до концерту не лише дітей та їх батьків, а й селищну художню самодіяльність. Свято танцю вдалося на славу, стверджує наш кореспондент Сергій Сторощук, котрий був на концерті. Сьогодні нашими дитячими устами буде побудовано дерево дружніх думок і яскравих вражень. А гумор і танець – це невід'ємна частина усіх нас. Отож, шановний глядач, до вашої уваги ансамбль сучасного танцю «Фріденс». Цього травневого дня у Лопатинському народному домі юні гуртківці з Лопатинського будинку дитячої та юнацької творчості подарували своїм односельцям і гостям вишукане і барвисте свято танцю. Концерт був видовищний з огляду на вдало змодельований і власноруч виготовлений костюми танцюристів, оригінальні яскраві сценічні декорації. А ще він був досить таки масштабним, з огляду на те, що на сцену до танцю вийшло 90 дітей, учасників ансамблю сучасного танцю «Фріденс». Свою танцювальну майстерність демонстрували як найменші початківці, так і досвідчені старшокласники. Витанцьовували то граціозно-пластично, то задиркувато і темпераментно. Протягом усього концертного дійства діти із своїх світлих вражень листочків про час навчання в Лопатинському будинку дитячої та юнацької творчості, котрий усі любовно називають школяриком, вирощували на сцені символічне дерево мрії. Останні листочки до нього долучила Ася Володимирівна Виховська, керівник дитячого ансамблю «Фріденс», режисер-постановник цього концерту. Її заповітна мрія танцювати на сцені збулася. Нині, навчаючи дітей мистецтву танцю, вона допомагає здійснювати їх мрії. А на сьогодні це були усі новини, які підготувала для вас наша творча група. Залишайтесь з нами.